На Київщині відкрився перший у регіоні притулок для жертв домашнього насильства. Там надають підтримку тим, хто наважився піти від кривдників та намагається розпочати нове життя. Проте зробити це, як кажуть мешканки притулку, надзвичайно складно. Чому, розкаже Ольга Клюєва. Усе починалось красиво. Майбутній чоловік Ганни був дбайливим і забезпеченим, робив дорогі подарунки і просто носив на руках. Але після народження дитини сімейне життя перетворилось на пекло. Ванна і потім на кухні, мене душив, біл, знову душив, знову біл, відкачував. Я падала в оморок дважды. І все це час смотрел син. Тобто півтора року йому було, він в течение часу наблюдав, як мене він збиває. Заради збереження родини Ганна довго терпіла приниження та фізичні знущання, аж поки після чергового побиття не опинилась у лікарні з важкою черепно-мозковою травмою. Тоді жінка наважилася на втечу. Я поки лежала в лікарні, я розуміла, що я вже уйду, просто син у мене залишався з ним, я не могла уйти без дитини. Для нього дуже важливий був дитина, він його не віддавав. Просто його вирвала з його лап. Таких, які змогли розірвати пекельне коло, лише 10-15%, розповідає психолог притулку для жертв домашнього насильства. Більшість жінок терпить приниження та побої роками і потрапляє у пастку психологічної та фізичної залежності від свого кривдника. Психологи кажуть, хибний стереотип «б'є, значить любить» в Україні надзвичайно складно зруйнувати. Тут, ну, знаєте, така проблема серйозна, правда, стереотипи. Бо в нашому культурі якось вважається, що якщо чоловік піднімає руку, це якісь такі ознаки емоційного такого ставлення до неї, такі страсті-мордасті. І жінки якось до цього ставляться досить толерантно, терплять. І це має таку тенденцію до накопичення, до загострення і приймає такі дуже жахливі вже форми. Притулок розрахований на 10 людей, і майже щодня сюди надходять прохання прихистити чергову жертву. Социальные службы, полиция, духовенство, все субъекты взаимодействия, которые причастны в той или иной степени по работе с насилием, они знают наши координаты, вернее, наш телефон, знают о нашем существовании и знают, куда направить женщину. Я знаю много женщин, которые изменили свою судьбу и начали жизнь вообще с нуля в новой области, в новом городе. Нашли нові роботи. За статистикою, щороку більше 500 жінок в Україні гине від наслідків домашнього насильства. Нещодавно уряд ухвалив постанову про створення в Україні мережі центрів, де постраждалі жінки можуть перебувати до кількох місяців і отримувати психологічну та правову допомогу. Тож такі притулки найближчим часом з'являться і в інших областях. Ольга Клюєва, Юрій Романюк, телеканал «Інтер».